15 авто для військових на передову підготували благодійники фонду «Волонтери Поділля». Про це Суспільному розповів волонтер фонду Віталій Підгайчук. За його словами, 10 автівок, які вартували майже 40 тисяч євро, купили за кошти, які донатили на рахунки фонду. Інші 5 передали підприємці та благодійники. Перед тим, як відправити машини на схід України, їх презентували на майданчику біля кінотеатру «Шевченка». Як розповів Віталій Підгайчук, зробили це для того, аби містяни, які допомагають фонду коштами, бачили, куди і як їх використовують. Ці автомобілі Т5-10 автомобілів, які зараз тут стоять, вони придбані за кошти, які люди донатять на фонд благодійного фонду «Волонтери Поділля». Решта автомобілів, такі як швидкі та інші автомобілі, це або є подарунки від волонтерів закордонних. Підібрати авто допомагають волонтери за кордоном, говорить Віталій. Їх підготовка до передової вже тут, у Хмельницькому, за словами волонтера, потребує мінімальних вкладень. Вони не просто якісь там побиті, списані тощо, вони відібрані так, що мінімально ми вкладаємо в ремонт в них тут, в них просто міняються масла фільтра, вони перефарбовуються. Зі слів чоловіка, кожну автівку переобладнують та комплектують окремо під потреби того чи іншого підрозділу. Зазвичай це один ряд сидінь, пасажирське праве, знімається перегородка. Всі автомобілі, які ми відправили на передову, це трос, домкрат, компресор, вогнегасник, ключі, балонний ключ, тріщотки, за потреби там лопати і тощо, бо ми розуміємо, що ці автомобілі мають бути на 100% надійні. Запасками комплектуємо, балончиками, які не потребують заміни колеса, і певну кількість кілометрів в них можна проїхати, бо не всюди є можливість поміняти, замінити колесо під обстрілами. Перші декілька автівок поїдуть на схід України завтра. Машини передають, за словами Віталія, з рук в руки. Вже вони розписані підрозділи, які в найгарячіших точках. Ми точно впевнені, що цей автомобіль виконує бойові завдання. В актах прийому-передачі ми не передаємо просто загально на частини, де там командири можуть використовувати їх в різних цілях. Ми передаємо бойовим підрозділам, солдатам. Знати точну потребу кожного підрозділу допомагає проєкт «Волонтерська пошта», який також організований волонтерами Поділля. Фішка того, що ми знаємо точну потребу, бо ми маємо волонтерську пошту, волонтерський хаб, який щотижня, мінімум раз в тиждень, в п'ятницю виїжджає на схід і роздає ці посилки хлопцям з рук в руки. Вони реально бачить ситуацію не по телефонному дзвінку, не по якійсь ефемерній фотографії чи інформації, передано через треті руки. Ми безпосередньо контактуємо з нашими військовослужбовцями. Як розповів волонтер, використовують авто військовослужбовці для різних завдань. Зокрема, вони перевозять поранених, особовий склад між позиціями, боєприпаси та зброю. Віталій пояснив, чому саме такі автівки придбали для військових. Вони мають найкращий відгук в наших військових службовців, бо, припустимо, спринтери попередньо ми передавали, вони кажуть, вони загромісткі. Передаємо шаховики, кажуть, маловмісткі. Це й така золота середина. Загалом благодійний фонд «Волонтери Поділля» з 24 лютого передали близько 100 автомобілів для військових та медиків, які наразі боронять Україну, каже волонтер. Катерина Шевчук, Світлана Крентовська, Владислав Васильчук. Новини на Суспільному. Хмельницький.